Це «Укрфорум», вечірні стріми. Назвати Василь Самохвалов. І сьогодні ми будемо говорити про корупцію. Про корупцію в Україні, чи можливо її долати, взагалі наскільки це є проблемою, і перспективи, які нас чекають на цьому непростому фронті. З ким ми будемо говорити? У нас буде двоє цікавих гостей. Перше, це представниця, я б сказав, так, громадського сектору, а мабуть, найвпливовіша організація, яка бореться сьогодні з корупцією, Центр протидії корупції і виконавча директорка пані Дар'я Калинюк. А також людина, яка представляє офіційну державну організацію, яка найефективніше бореться з корупцією в країні, це Національне антикорупційне бюро України, і пан Олександр Скоморов, заступник керівника головного підрозділу детективів, керівник другого підрозділу детективів. Отже, в мене дуже просте до вас перше питання, і водночас складне. Наскільки корупційною є сьогодні наша країна? Хто почне? Корупція в Україні є. Завжди була. І завжди буде. І завжди буде. Як і в кожній країні світу. Ми про це поговоримо. Так? Питання в тому, чи це виняток, чи це правило. Ми працюємо вже більше 10 років для того, щоб корупція була винятком. І щоб за винятки виявленої корупції були правоохоронні органи, які карають. Садять в тюрму, конфісковують статки. Яка зараз ситуація в Україні? Насправді, досить багато було зроблено за останні 10 років з точки зору створення інструментів для виявлення корупції як громадськими організаціями, так і правоохоронними органами. Публічні закупівлі, електронне декларування, державні реєстри власності. Також були створені незалежні інституції з нуля. І пан Скоморов – представник такої інституції. Національне антикорупційне бюро, воно має повноваження розслідувати топ-посадову корупцію, недоторканних людей в державі, притягати до відповідальності, конфісковувати їхні активи. Після повномасштабного вторгнення частина антикорупційних інструментів була поставлена на паузу. Зокрема, це інструменти, які стосуються відкритості. І найпотужніший інструмент, який в нас був в руках громадянського суспільства, в руках будь-котрого громадянина України, котрий хотів подивитися, а за що живуть чиновники, високопосадовці, які в них є реально статки, маєтки, це система... І обранці. Обранці, так. Це система електронного декларування. Вона була на час воєнного стану зупинена. Зупинений обов'язок подавати декларації і зупинений доступ до самого, власне, реєстру. І якщо станом на березень-квітень минулого року, коли Російська Федерація і її війська були там за 30 кілометрів від Києва, і вже, власне, деякі дії були в Києві, і було під питанням, чи буде окупована столиця, чи ні, то на той момент закриття реєстру мало певний якийсь сенс, так? Тобто це було питання національної безпеки і захисту державних службовців, високопосадовців від можливого вичищення окупантом. Але наразі, коли Київ захищений, коли основні бойові дії знаходяться на сході, на півдні України, немає, я не бачу безпекових причин, чому взагалі не потрібно декларувати статки, і чому ці декларації, якщо їх відновити, будуть приховані. Тому от зараз справа така, що час від часу з'являються певні корупційні скандали, вони переважно з'являються в результаті роботи журналістів, розслідувачів, громадських організацій. Ось коли можуть правоохоронні органи реагують, є справи, топ-справи в Національному антикорупційному бюро, в САП, от справа стосовно голови Верховного суду яскраве, тому відображення справи стосовно колишнього очільника фонду державного майна, тобто провадження йдуть і тривають, але ну, от така трошки підірвана наша антикорупційна система, і під час воєнного стану дуже важливо зберегти нашу демократію, дуже важливо зберегти можливість громадянам контролювати владу.
От тому зараз от ми вимагаємо повернення цієї системи електронного декларування. Давайте два слова про систему, тому що у нас система така, вона барвиста і кудрява. У нас є НАЗК, яке забезпечує формування та реалізацію державної антикорупційної політики. Як вони кажуть, що наша функція – це превенція, дуже красиве слово. Є НАБУ, це яке виявляє, як ви казали, що і розслідує корупцію в топ-ешелонах влади, і це топ-корупцію. НАБУ спирається на роботу САП, спирається на роботу ВАКС. Є у нас ДБР, яке теж розслідує, в тому числі зараз оце у нас голосний кейс по Одеському воєнкому. Це фактично розслідують вони. У нас дуже багато органів. Подивимось потім, як це все це поєднати. І теж до пана Олександра, за момент створення НАБУ до нині, в принципі, достатньо часу пройшло, є достатньо успішна історія роботи організації. І наша влада зараз говорить на міжнародній арені про те, що системну корупцію ми подолали. Повертаючись до мого першого питання, а наскільки станом справді є корупційною наша країна, чи справді ми подолали системну корупцію? Дякую за ваше запитання. Дуже хотілося б опинитися колись на такому ефірі, де я зміг би позитивно відповісти на це запитання і підтвердити, що дійсно системна корупція в нашій державі подолана. На превеликий жаль, цей ефір не сьогодні. І на сьогодні я мушу констатувати, що корупція в державі в нашій є, попри те, що вживаються певні заходи, спрямовані на боротьбу з нею, але корупція є і, на жаль, в тому числі і системна корупція. В нашій діяльності вже майже 8 років ми систематично фіксуємо злочинні корупційні схеми, пов'язані вони із діяльністю державних органів, із діяльністю державних підприємств, як одних із основних корупційних годівниць, так і з іншими сферами суспільного життя. Всі ці роки державою вживалися заходи, спрямовані на боротьбу з системною корупцією, але вони, на превеликий жаль, не виявилися достатніми. Вони також не були достатньо системними, щоб вирішальним чином впливати на цю корупцію. І через це сьогодні ми вимушені констатувати, що вона все ж таки існує. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що тільки однієї правоохоронної, каральної функції держави недостатньо для того, щоб викорінити або значним чином зменшити рівень корупції в державі. Найбільш вирішальну роль повинна відігравати превенція, тобто попередження корупції, тобто створення в державі таких умов, за яких існування корупційних схем є неможливим. Про це говорять і керівники НАБУ і САП, про це говорять науковці, і це є загальноприйнятим підходом до боротьби з корупцією. На жаль, ми сьогодні ще не виробили в державній владі нульової толерантності до корупції, повної до неї нетерпимості, для того, щоб особа, яка потрапляє до ешелонів влади, якщо вона виявляється корумпованою, вона видавлювалася звідти і була там персоною нон-грата. Ну, такого, на жаль, нема. А та робота, яка проводиться правоохоронними органами та іншими спеціально повноваженими суб'єктами у сфері боротьби з корупцією, це вже подолання наслідків відсутності системної боротьби з корупцією на державному рівні. Ми, звісно ж, відмічаємо і позитивні тенденції на цьому напрямку, які покликані зменшити рівень побутової корупції, наприклад, те, що я для себе помітив, ми всі там знаємо, що якщо запитати пересічного громадянина, де є корупція, він там, ну, почне перелічувати ті сфери, з якими він стикається найбільш часто. Це будуть суди, це буде система там сервісних центрів, пов'язана з видачою водійських посвідчень або там номерних знаків. Це інші сфери державних послуг, з якими громадяни стикаються найбільше. Так от на цьому напрямку ми бачимо є позитивні тенденції, які здебільшого пов'язані з цифровізацією цих процесів і виключенням з цих процесів людини. Вже там автомобілісти чекають, наприклад, що цього літа можна буде переоформлювати автомобілі без необхідності візитів до сервісних центрів. Це наприклад. Ріжете по-живому. Це наприклад, так. Але якщо ми говоримо про ті сфери, які пересічний громадянин бачить дуже рідко, це сфера державних підприємств, видобування корисних копалин, інших державних ресурсів, то там заходи не такі наступальні і яскраві. Там все, що спостерігається,
наявність певних груп, яких ми документуємо, виявляємо, притягуємо до відповідальності. Яскравим прикладом, наприклад, є ця схема, яку було викрито детективами НАБУ і особам повідомлено про підозру на минулому тижні, пов'язано з поліграфкомбінатом «Україна». Звісно, про це ніхто не міг знати, про те, що наші підозрювані влаштували схему закупівлі комплектуючих для біометричних документів українських через фірму «Прокладку». Цим вже нікого не здивуєш. Але оформити право інтелектуальної власності на відтворення захисних графічних елементів, серед яких напис «Україна», зображення мапи території України, або там малого державного гербу. Талановито. Це вже талановито, так. Це прихована корупція, яка приносить її бенефіціарам найбільші незаконні прибутки. З такими схемами ми боремося. Тому хочу сказати, що боротьба ще все ще недостатня. І справжній повномасштабний контрнаступ України на корупцію ще не почався. Я сподіваюся, що він почнеться найближчим часом. Тоді, якщо ми там заговорили про суспільство і про готовність його, ми знаємо, що в українця пересічного є дві мети. Перше, щоб влада не крала, а по-друге, щоб був кум, якщо який міг би у разі чого щось зарішати. Опитування свіже Центру Разумкова, яке міряло недовіру, наполягаю на цьому, і замірювала, що Національному агентству з питань запобігання корупції не довіряє 55%, НАБУ 54,5%, спеціалізовані антикорупційні прокуратури 54%. При цьому 58 майже людей не задоволені старою системою судово-правоохоронних органів. 37,5% опитаних беззаперечно готові довіряти новим органам у той час, як 27,4% навпаки не готові довіряти повністю. Ну, цифри цифрами, але тут питання таке, що для людей воно оця от система, про яку ми щойно говорили, виглядає занадто складною. Тобто вони що бачать, яку картинку, що створили якісь НАЗК, створили якісь НАБУ, САП створили, окремий суд створили. От, а на побутовому рівні щось воно, як ви казали, в принципі, воно все і продовжує. Як голова сільради, хто там, в принципі, за довідки брав копійчину, так і продовжує брати. Тому питання, наскільки досконало є наша система? От ми пам'ятаємо, як вона створювалася, чи може вона не така ідеальна, як могла би бути? Може, питання з вас почнемо? Знаєте, в цьому опитуванні мене здивувало, якщо повністю його подивитися, рівень недовіри 54% до НАЗК, САП і НАБУ, і рівень довіри до Міністерства оборони 70%. Найбільше зараз коштів державного бюджету, які витрачаються в країні, витрачається Міністерством оборони. Це найбільший роботодавець країни. Це найбільший роботодавець країни, який купує яйця по 17 гривень. І попри таку інформацію, попри те, що досі волонтери, громадські організації постійно збирають на банку, на донати для Збройних сил України, намагаються забезпечити їх дронами, такмедом, іншими важливими потребами, Міністерство оборони має величезну довіру. Тобто, мені здається, що це якимось чином пов'язано з тим, що люди не відрізняють Міністерство оборони від Збройних сил. Так і є. Але питання корупції людей дуже турбує. От соціологія показала, вчора ми презентували соціологію Міжнародного центру української перемоги з ДІФом, що 33% українців вважають корупцію безпековою загрозою. 30% вважають новий наступ росіян безпековою загрозою. 24% українців вважають безпековою загрозою ядерний удар зі сторони Росії. Тобто суспільство наше вважає корупцію загрозою величезною.
І в назві Міністерства оборони немає слова корупція чи антикорупція. В назві САП, НАБУ, НАЗК є слово антикорупція. І, напевно, люди ідентифікують, ага, ось антикорупційні органи, а корупція досі є. Де ж результат їхньої роботи? Якою має бути система? Ну, типу, може забагато органів, замало. Я думаю, має бути система, має полягати в тому, щоб було політичне рішення, починаючи з президента України і завершуючи урядовою структурою, народними депутатами, прирівняти корупцію до державної зради на час особливо війни. Не попахує популізмом? Ці меседжі звучать, але на практиці вони не відображені. Тобто, коли я знову повернуся до Міністерства оборони, тому що ми впритул слідкуємо за діяльністю цього органу. І коли ми виявили, що закупівлями зброї займається Олександр Лієв, людина, що зустрічала окупантів в Криму. А також розбудовувала Суспільне? Розбудовувала Суспільне після того, як зустрічала окупантів в Криму, але ну, окей, розбудовувати Суспільне після того, як в Криму ти робив протести проти української армії, українського флоту. Ну, окей, це, напевно, не несе великих безпекових загроз. Але коли ти очолюєш департамент в Міністерства оборони під час відкритих воєнних дій, і від твого підпису залежить, коли яку ти зброю купуєш, то це я бачу великою безпековою проблемою. Але після того, як ми викрили цю ситуацію, міністр оборони лишився на своїй посаді. Після того, як ми показали проблему з закупівлями їжі, міністр оборони лишився на своїй посаді. Пішли двох заступників, які нібито там були ключовими в покритті закупівель на тилових закупівель. Але порядок процес самих закупівель не змінився. Люди лишилися там виконуючими обов'язками, а міністр в нас той же самий. Тобто це означає, що немає політичної відповідальності за корупцію в найважливішому для країни напрямку. Ну, у нас і часи непрості, насправді, не так просто людину знімати, неясно, ким замінити. Ой, повірте мені, у нас черга. У нас мільйон мобілізованих громадян з досвідом бойових дій. Я переконана, що міністр оборони це не зовсім про бойові дії. Це я розумію, більше про менеджмент. Я розумію, це про менеджмент, але я переконана, що в нас є менеджери, котрі можуть запустити нормальне управління Міністерства оборони. На жаль, менеджмент, стиль менеджменту Олексія Резнікова дуже низький. І основне міністерство країни, взагалі, ним ніхто нормально не керує. Тобто, з усією повагою до Олексія, з тим, що він їздить на міжнародні конференції, комунікує з міжнародними партнерами, з тим, щоб до нас йшла зброя, нам потрібно навчитися самим купувати зброю. Нам потрібно мати політику стосовно виробництва зброї в країні. І, на жаль, ми бачимо, цього всього не відбувається. І якщо у вас є близькі члени родини, друзі на фронті, вони і ви розумієте проблеми загалом в політиці оборонній. І якщо нормально було мати ці проблеми рік тому, коли всі були в шоці після вторгнення, 500, який сьогодні день війни, це вже час робити вже політичні висновки, політичні рішення. Дякую. Повернемося до питання, тому що ми несподівано від системи правоохорони це завернули на оборонку. Пане Олександре, наскільки от стрункова, наскільки вона є дієва? Я розумію, що в принципі є позиції, з яких вам може не зовсім коректно там коментувати. Тоді, якщо щось, я можу переформулювати, от як зробити так, щоб ця система працювала ефективніше. Ви знаєте, це я продовжу свою думку відповіді на це запитання про те, що боротьба з корупцією має бути системною, і держава не повинна покладатися лише на правоохоронців. Правоохоронці це як пожежники, які гасять наслідки.
Тобто, знаєте, якщо наша... У себе няньок, там дитя може бути без ока просто, чи не забагато, так. От в мене таке, чи не забагато нацорганів, які цим борються? Система антикорупційних органів розроблялася таким чином, щоб кожен орган відповідав за свою ділянку роботи. Наприклад, ми беремо Національне агентство з питань запобігання корупції, це державний орган, який відповідає за державну антикорупційну політику. Вони беруть участь в розробленні державної антикорупційної програми, виконанні її заходів. Вона нарешті у нас ця програма затверджена на найвищому рівні. Я бачу тобто, презентацію, прекрасна вона має працювати, дуже. Але скільки років вони добувалися того, щоб вона була нарешті затверджена, і поки це не стало імперативною вимогою міжнародних партнерів, це чомусь не відбувалося. Це теж наша антикорупційна політика, поки нам не поставлять вимогу, ми не хочемо це робити. Ми поговоримо про міжнародний тиск. Так, тому насправді у Національного агентства багато функцій, притаманних саме цьому державному органу. І я теж підтримую ідею, що ми маємо відновити електронне декларування чиновників. Повірте, спецслужби працюють не таким чином, що закрили сайт НАЗК, і вони не знають, де знаходиться майно або родичі того чи іншого чиновника. Вони по-іншому працюють, як оперативні органи, так і спеціальні служби. Але ж це ускладнює роботу, тому що навіть публічні закупівлі, оскільки ці закупівлених там яєць, чи їжі, чи там форму, можна зробити висновок, скільки у нас людей на службі. Аналітичними інструментами можна це рахувати, але ми зараз говоримо не про закупівлі, а ми говоримо про декларування і реєстр декларацій. Не бачу тут жодних викликів для того, щоб ми зашкодили якимось чиновникам тим, що змусимо їх декларуватися і оприлюднювати в встановленому порядку на сайті НАЗК ці декларації. В тому порядку, як передбачено законом, за виключенням персональних даних. І сьогодні я буквально прочитав у новинах, що в першому читанні цей законопроект вже прийнято. Вже прийнято, тільки зареєстровано. Ну от написано, що комітет. Ну це комітет може підтримати. Комітет підтримав, але ще не голосування не було. Тому це ділянка роботи НАЗК. Коли відновиться декларування, відновляться повні перевірки декларації, вони працюватимуть на цьому напрямку. Інший напрямок це діяльність НАБУ, САП і Вищого антикорупційного суду. Це такий трикутник, в якому кожен з елементів не може існувати без інших двох елементів. Ми не можемо розслідувати та здійснювати оперативні заходи без прокурорського нагляду і без дозволів суду. Ну і відповідно спеціалізованій прокуратурі ні за ким буде наглядати без НАБУ і ВАКСу не буде що розглядати, окрім санкційних справ, без роботи ВАКС та НАБУ. Без роботи САП та НАБУ. Тому наша задача – боротися з високопосадовою корупцією, тобто з корупційними злочинами, які вчинені вищими посадовими особами, уповноважені на виконання функцій держави місцевого самоврядування, або службовими особами державних органів, якщо їх діями спричинено збитків на певну суму коштів. Тому це теж окрема ділянка роботи. Але вона не охоплює всієї боротьби з корупцією в нашій державі. Вона охоплює боротьбу з високопосадовою корупцією, з великими схемами, за якими стоять чиновники, за якими стоять так звані смотрящі. Саме на це зорієнтована зараз наша робота. Ви бачили виявлення злочинних організацій в Одесі, одна, друга злочинна організація, їх діяльність ліквідована, тобто одну виявили, і на її заміну прийшла інша, теж задокументували злочин. Тобто це ті напрямки, на яких має концентруватися НАБУ. Ми не маємо виявляти, так прописано наші функції, не маємо виявляти корупцію серед сільських голів або там дільничних інспекторів Національної поліції і так далі. Наша задача – боротися з високопосадовою корупцією. Корупційні злочини розслідують і Державне бюро розслідувань, і Національна поліція. Тобто усі вони розслідують в межах своєї компетенції. Якщо взяти статистику, то кількість вчинених корупційних злочинів найбільша саме припадає на інші органи досудового розслідування, не на Національне бюро. Це з тих причин, що наша підслідність дещо вужча. І концентруємося ми на найбільш серйозних випадках. І це дає результати. Це не тільки злочинні організації, це вже згаданий сьогодні голова Верховного суду, інші високопосадовці, які до створення Національного бюро в принципі не притягувалися до відповідальності за вчинення корупційних правопорушень.
таке до створення НАБУ могло мати місце тільки, якщо змінювалася влада і нова влада наздоганяє попередню. Тільки так. А так, щоб особа працювала на посаді, її викрили, задокументували, повідомили про підозру на право до суду, такого раніше до створення Національного бюро не було. Тому система працює і система може працювати так, як вона виписана в законодавстві. Звісно, у нас є пропозиції, які, ми сподіваємося, будуть підтримані, які стосуються розширення штату НАБУ, для того, щоб ми могли працювати більш ефективно, тому що кількість справ накопичується, кількість розслідувань збільшується. І це все це вимагає розширення нашого штату, підвищення наших інституційних спроможностей. А який це ефект принесе? Це принесе такий ефект, крім економічного ефекту, про який часто говорять, що НАБУ там повинно повертати кошти, повинно зробити економічний ефект. Навіть незважаючи на те, що це не є завданням правоохоронного органу, заробляти кошти для держави. Ми не фіскальний орган. Ми реагуємо на вчинені злочини, розслідуємо їх і повертаємо вкрадене. Навіть незважаючи на те, що це не є нашим завданням, економічний ефект вже сягає майже 7 мільярдів гривень від діяльності НАБУ. Ці цифри будуть оприлюднені, я впевнений, в піврічному звіті про роботу НАБУ. Це за який період часу? Це, ну, наскільки мені відомо, зараз за весь час від створення НАБУ. Тому навіть економічний ефект є. Ну, а взагалі це, ну, не є нашою функцією. Тому збільшення штату, створення експертної установи, незалежної експертної установи при НАБУ. Поясніть простими словами, що це означає. Ну, я просто от, незалежна експертна я установа. Я поясню. Дивіться, перше, створення штату. На сьогодні законом обмежена максимальна кількість працівників Національного бюро – це 700 осіб. Yes. Структура нашого органу вибудована таким чином, що з цих 700 осіб 250 – це детективи, і інша частина – це працівники інших органів, інших підрозділів, які виконують допоміжну функцію в розслідуванні. Це аналітичні підрозділи, оперативно-технічні підрозділи, підрозділи швидкого реагування, а також ну, стандартні підрозділи, як то юридичний, кадровий підрозділ, управління бухгалтерського обліку та звітності і так далі. Безпосередньо розслідуваннями займаються детективи. Статистично сьогодні на кожного детектива припадає в середньому 3-4 кримінальних провадження. Складних, схемних кримінальних провадження, які потребують значного обсягу проведення слідчих дій для того, щоб встановити особи, які вчинили злочин, і спрямувати цю справу до суду. При цьому, коли детектив розслідує справу, його супроводжують аналітики, які здійснюють свою функцію. Це і пошук майна, і відслідковування матеріального стану осіб, і аналіз великих масивів даних, які вилучаються в ході розслідування. Це і трафіки з'єднань мобільних телефонів, це і банківська інформація, фінансові документи, які вилучаються. Тобто супроводження здійснюється аналітиками. Це і супроводження оперативно-технічного управління, які допомагають нам проводити негласні слідчо-розшукові дії. Весь спектр. Окрім, на жаль, автономного прослуховування телефонів, які нам закон ухвалили ж 19-го року. До сих пір це питання, на жаль, не вирішилося, і це точно м'яч не на боці НАБУ. Пані Дарі казала, питання політичної волі. Тому, якщо парламентом буде прийнято рішення про збільшення максимальної чисельності НАБУ на 300 осіб, це те, що ми на сьогодні просимо, НАБУ матиме можливість розширити штат детективів, розширити штат оперативно-технічного управління, а також аналітиків. Це сприятиме пришвидшенню розслідувань, це сприятиме тому, що ми зможемо одночасно вести більше розслідувань, ніж зараз ми можемо це робити, бо зараз просто фізично не можна більше працювати, бо в добі все ще 24 години, а у тижні все ще 7 днів. І ми на це вплинути, на жаль, не зможемо. Збільшення штату зможе надати нової динаміки цієї роботі згідно з викликами сучасності. Це те, про що ми говорили, що, на жаль, корупція – це що у нас не подолане. Що стосується експертної установи, ми майже 8 років стикаємося з тим, що експерти інших державних. А поясніть, що це за звір такий, що це роблять експерти, там вимірюють щось, балістику, оцінки? Під час проведення досудового розслідування майже в кожному кримінальному провадженні виникає необхідність залучення осіб, які наділені спеціальними знаннями в тій чи іншій галузі. Найбільш розповсюджені види експертиз –
Це економічна експертиза, товарознавча експертиза, будівельно-технічна експертиза та там деякі види там почерказнавча експертиза та інші там вже проводяться рідше. Є, згідно з Кримінальним процесуальним кодексом України, категорії злочинів, де розмір збитків треба встановлювати лише експертним шляхом. Якийсь експерт підписує, що я перевірив. І там... Експерт повинен провести своє експертне дослідження у встановленому порядку, згідно з нормативними актами Міністерства юстиції України, провести розрахунки, проаналізувати документи, проаналізувати всі матеріали кримінального провадження, дійти висновку про те, чи підтверджуються, чи не підтверджуються збитки в такому-то розмірі, тепер, які зрозуміло. Встановлені в ході розслідування. Без цих експертиз ми не маємо можливості повідомляти особам про підозру і рухатися далі до завершення розслідування направлення справ до суду. І дуже часто саме через відсутність висновку експерта досудове розслідування затягується. В свою чергу експерти державних установ, які зараз існують в Україні, які знаходяться в системі Міністерства юстиції України, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, за нашими об'єктивними спостереженнями, не мають такого рівня незалежності та самостійності, захищеності, цікаво, який відповідатиме рівню справ, які розслідуються детективами Національного бюро. За роки роботи НАБУ ми багато разів стикалися з такими випадками, коли ця теза, яку я зараз озвучив, підтверджувалася об'єктивними даними. Тому для того, щоб убезпечити розслідування, зробити їх швидкими та результативними, забезпечити проведення об'єктивних, перш за все, об'єктивних експертних досліджень, НАБУ просить про створення спеціалізованої експертної установи при Національному бюро. З тим, щоб туди набрати штат незалежних експертів на конкурсній основі, обрати незалежного керівника на конкурсній основі зі всіма гарантіями незалежності його діяльності і захисту від стороннього впливу будь-кого, навіть від самого НАБУ. І щоб ця установа мала здатність проводити ті види експертиз, які потребують детективи. Це наша ідея, прохання, воно теж продиктовано вимогами часу. І тим, що ми всі маємо готуватися до того, що після нашої перемоги буде велика відбудова України. І, як засвідчує наша практика, напевно, кількість кримінальних проваджень у нас все ж таки збільшиться. На жаль, такий у мене невтішний прогноз. Який ви позитивний у нас експерт? Це життя, це професійно. Тому ми маємо до цього бути готові. Да, пані Дар'я, в мене зараз буде таке от несподіване до вас питання. Я почну з кінця. У 2021 році суд в Парижі визнав колишнього президента Франції Саркозі винен в корупції та зловживанням службовим становищем. Його засудили до 3 років позбавлення волі з відстрочкою на 2 роки. Був у нас ще один товариш Берлусконі. Вже був, якого неодноразово звинувачували в корупції, були скандали, в принципі, до тюрми так справа не дійшла. І також нещодавно американський науковець Френсіс Фукуяма, якого поважають у нашому громадянському суспільстві, заявив, що Захід надто тиснув на Україну в питаннях корупції, переоцінивши її розміри. Я от хотів запитати, власне, про те, а чи справді ми не перелякали Захід самі, от наше громадянське суспільство, тим, що ми є там ледь не колискою світової корупції. Може, насправді не все таки погано, і може нам слід нарешті припинити от таку от дуже нищівну щодо себе риторику? Припинити викривати корупцію? Ні, ну, в принципі, от визнати, що вона є, але, в принципі, бути дуже обережним в оцінках, тому що ми своїми руками собі формуємо імідж, який тепер ми не знаємо, як долати, тому що у нас сформований в усьому світі імідж дуже корупційної країни. Це було до повномасштабного вторгнення. Ну, і там, да, і тому що... І росіяни дуже добре підігравали в цьому. І досі підіграють. Що? І тут потрібно знайти баланс, що більше нашкодить. Яким це має бути баланс? От як ми маємо говорити людям з європейського? На заході? Да. Я вам розкажу, як я говорю. Давайте. Я їм кажу, що наявність в Україні, навіть під час повномасштабного вторгнення, журналістських розслідувань, які викривають корупцію навіть в Міністерстві оборони, розслідувань правоохоронних органів, навіть стосовно судді Верховного суду,
свідчить, що в Україні йде розвиток в дуже правильному руслі. Покажіть мені іншу країну у світі, де йде повномасштабна війна, і все одно є такі рухи, є така можливість викривати корупцію громадянським суспільством, і де працюють правоохоронні органи, засуджують в рамках кримінального процесу незалежно, гарантуючи захист всіх прав і свобод топ-чиновників. Тобто вони відповідають, ні, ми не знаємо такої іншої країни. Друге питання, я кажу, скажіть, будь ласка, чи багато ви чули про корупцію в Білорусі? Білорусь корумпована країна? Не знаю. Вони відповідають, ну, не чули про корупцію в Білорусі. А в Росії? Багато чули про корупцію в Росії? Я чув. А багато? От. Ну, ми бачили фільми документальні. Так, і автор того документального фільму зараз сидить в тюрмі. Ну, ми, в принципі, ще щось. Ну, в принципі, Росія, це вона славна своїми традиціями. Так, але в Росії за те, що ти викриваєш корупцію, ти сідаєш в тюрму, або ти розстріляний як Німцов, або ти мусиш виїхати. Окей. В Україні, навіть під час повномасштабного вторгнення, де закручуються гайки в часи воєнного стану, тому що, ну, все-таки певні авторитарні інструменти виправдані під час війни. Окей. В Україні громадянське суспільство може викривати корупцію. І якщо є корупційні скандали або затримання судді Верховного суду, то це плюс нам в карму. Це означає, що в нас є ще імунна система в державі, в нашій демократії, яка попри страшні виклики, взагалі існування нашої країни і нашого народу діє. Ось це аргументи, які застосовані дії. Я вам поясню, наприклад, я чому з Франції почав, тому що там президент країни, колишній, отримав реальний вирок, якого звинуватили в корупції, але при цьому ніхто не бігає і не говорить, що Франція просякнута наскрізь корупцією. А ти зустрічаєш тут європейця, кажеш, я з України, і він каже, ох, так там же ж у вас тотальна корупція. От все-таки, чи громадянське наше суспільство не перестаралося з цим? І, в принципі, що нам всім з цим робити? Перестаралося з чим? З критикою України стосовно того, що ми корумповані? Так. Єдина причина, чому в нас з'явилися поступ з'явився в протидії корупції, це тиск Заходу і тиск громадського суспільства. Не було бажання ні за попереднього президента, ні за цього президента дуже активно винищити корупцію. Не було цієї політичної волі. І ну, ми створювали антикорупційне бюро в муках. Було, напевно, 7 чи 10 спроб за політичних підстав звільнити директора антикорупційного бюро, і нам доводилося виключно за допомогою міжнародних партнерів захищати незалежність НАБУ. Електронне декларування нам доводилося виходити на кілька протестів, акції прямої дії під парламентом, соромити народних депутатів і змушувати їх робити систему електронного декларування. Нам є з чим порівняти. В 2013 році декларації були паперові. Не було жодної відповідальності кримінальної за неподання декларації, або за брехню в декларації. Я пам'ятаю ці перші декларації смішні, коли народ почав гарячково вписувати туди все, що він мав готівкою вдома. Так. Тобто це була от протидія корупції за часів Януковича. Найбільшим корупціонером країни був селищний голова. Це ми проаналізували тоді, ми працюємо з 2011 року. Це офіційна статистика правоохоронних органів. Топ-чиновники були недоторканні. Єдина от надія тоді була, 11-12 рік, це коли журналісти-розслідувачі, через користуючи своїми джерелами, вскриваючи наземні реєстри, публікували, а яким є реальне життя топ-чиновників. Публікували про Межигір'я і про роялі з страусами і з лабораторіями харчовими, які належали Януковичу. Тобто оце, я хочу нагадати, було в Україні всього-навсього 10 років тому. Тобто це не порівнювані речі.
Якщо ми говоримо про звичайну дрібну побутову корупцію, адміністративну корупцію, то я на собі порівняла цього року дві процедури. Процедура отримання закордонного паспорту і процедура паркування не там, де треба, і потім виловлювання свого авто з штрафмайданчику. Ось. Років 10 тому я оформлювала собі закордонний паспорт. Це було пекло. Тобто, чому пекло? Можна було заплатити. Можна було заплатити і обійти пекло. І обійти пекло. Але я не могла собі дозволити заплатити. Я хотіла пройти пекло і зрозуміти, що таке от ця офіційна процедура. І це реально треба було приходити в 5 ранку чи 4 ранку, там десь на Дарниці, стояти під цією кімнатою, тримати чергу, там хтось продавав чергу, потім це все було жарко. А якщо тобі ще з дитиною треба піти оформити, ну це просто жесть. Звичайно. Подвійний тариф. Звичайно, можна було заплатити хабар і отримати, прискорити все це швидко. Я цього року оформлювала собі закордонний паспорт. Я пам'ятаю, це було напередодні Різдва. П'ятниця, здається, п'ятниця. Четверта вечора. Я подзвонила, забила в Google адміністративний центр в Києві, центр надання адміністративних послуг, де можна отримати паспорт. Мені видала адресу, я зателефонувала за цією адресою, кажу, мені потрібен паспорт, що для цього я маю зробити? Вони сказали, ну приходьте, беріть свій паспорт попередній, заяву напишете, приходьте. Я кажу, коли? Ну, якщо сьогодні прийдете, але сьогодні п'ятниця перед Різдвом, якщо прийдете не без 5:05, то ми вас приймемо. Я прийшла, електронна черга, я була одна в черзі, зайшла в кабінет, пробула в кабінеті 5 хвилин. Мені сказали все, сфотографували мене, печатки пальців зробили і сказали, чекайте повідомлення в цифровому застосунку. Протягом 10 днів паспорт буде готовий, прийдете, заберете. Тобто це система отримання паспорту під час повномасштабної війни. Або, от я нещодавно... Ми взагалі дією шокуємо зараз, по-моєму, весь світ. Вони дивляться взагалі... нашу дію, просто сходять з розуму європейці, що так можна. А паркування в Києві? Тобто я не там припаркувалася, от, ну я інколи таке буває в Києві, розумієте? Я мала десь 3 чи 4 роки назад такий досвід, не там припаркувалася, потім ловила машину, невідомо де і як, це було кілька днів, пекло. Зараз про те, що я не там припаркувалася, я отримала інформацію в застосунку. Київ Діджитал, здається, називається. Ось. І там мені прийшов звіт, вашу машину забрали, ось таке порушення, ось фотографія додана, чому ви не так припаркувалися. Щоб забрати машину, ось штраф, який ви маєте заплатити, платите і їдете, забираєте на штрафмайданчик. Заплатити можна зробити Apple Pay в телефоні. Я нажала 2 кліки, заплатила, на наступний день я поїхала, показала QR-код, забрала автомобіль. Тобто, ну, кожна людина зараз в Україні на прикладі цифрових послуг може відчути прогрес, який відбувся в Україні протягом останніх 10 років. Просто треба порівнювати зараз з тим, що було в 2013 році. І про це ми говоримо нашим міжнародним партнерам. Але без їхнього тиску, щоб відбувалися якісь зміни, зміни ні в прозорості, ні в цифровізації, ні в розслідуванні топ-корупції не були б можливими. Давайте поговоримо про тиск оцей. У нас є чіткі вимоги. У нас у червні Єврокомісія видала проміжну оцінку щодо виконання України умов, необхідних для початку переговорів про членство в ЄС. Оцінку сформульовано як деякий прогрес надано, зокрема, в сфері боротьби з корупцією. Також ви наводили приклад, як міжнародні партнери вписувалися, в тому числі і за незалежність НАБУ, незалежність і інших органів. Для критиків це історія поговорити про незалежний вплив, про уряд масонів, рептилоїдів, чи хто там у нас керує світом. І, це не для критиків, це російський наратив. І країни, от така от яскрава, говорячи простою мовою, підписка міжнародних партнерів за правоохоронну антикорупційну систему, це благо чи погано? Я от хочу обох вас запитати. Це, на жаль, поки що єдиний шлях. Коли нема політичної волі, треба цю політичну волю
чимось витягати, так, ну, мотивувати створення політичної волі. В нас є політична воля інтегруватися в ЄС і НАТО. Це вимога абсолютної більшості громадян України. А для того, щоб інтегруватися в ЄС і НАТО, нам треба зробити кілька кроків всередини держави. Особливо стосовно інтеграції в ЄС. В них є певні правила, процедури. І взагалі інтеграція в ЄС, саме от юридично, це передача частини свого суверенітету і незалежності в обмін на карту членства в клубі елітному, так? Тобто от в цьому суть взагалі євроатлантичної інтеграції. Якийсь трейд виходить? На цей трейд погодилась Польща, в них непогано вийшло. Проїдьтеся Польщею, подивіться, як живуть їхні села. Вони від Європейського Союзу отримали сотні мільярдів доларів, ну, євро, допомоги на свій аграрний сектор в якості дотацій і на розвиток економіки. Тобто, подивіться на Литву, Латвію, Естонію. Це країни, які були частиною Радянського Союзу, а там зовсім інші стандарти життя, ніж те, що багато в чому відбувається в нас. Тому це не те, що нам хтось нанизує, змушує нас віддавати свій суверенітет. Це воля українського народу. Ми бачимо, яка є альтернатива. Альтернатива – це Білорусь, коли агресор Росія повністю поглинає твою країну. Був у нас міф про красиве і сите білоруське життя. Я от пана Олександра тоді запитаю, як людина, яка зсередини бачила, пам'ятає допити і тиск різний. Оця допомога міжнародних партнерів – це благо, чи це все-таки виклики, ризики? Ви знаєте, я вважаю і підтримую пані Дар'ю в тому, що без допомоги міжнародних партнерів та боротьба не вдалася б, яку ми робимо вже майже 8 років. Ми дійсно пережили, як інституція Національного антикорупційного бюро України, пережили багато спроб тиску на нас, таких справжніх нападів, які мали метою підірвати нашу незалежність, взяти під контроль або ж зовсім ліквідувати. І теза про те, що Національне бюро начебто керується із-за океану чи з Європи, це дійсно російський наратив. І навіть окремі колишні нардепи, один з них, який яскраво просував цей наратив, зараз у нас в міжнародному розшуку у справі про незаконне збагачення та державну зраду. Тому це... А інший був виданий, Медведчук, в обмін на наших полонених. А іншого обміняли, так. Тому це дійсно наратив, так. І перевернути інформаційно це таким чином, що це маріонетичний правоохоронний орган, це пробували тільки спецслужби країни-агресора. Насправді ж, жодного прямого управління немає. Є підтримка і є інструменти, передбачені законодавством України, як міжнародна технічна допомога, де нам допомагають покращити матеріально-технічну базу Національного бюро. Жодного разу за ці майже 8 років жодний орган правоохоронної державної іноземної країни в розслідування НАБУ не втручався для таким чином, щоб там давати якісь напрямки, вказівки і так далі. Немає це може телефону, типу, о, вас турбує Держдепа, терміново кримінальну справу. Немає. У нас є робоча взаємодія, яка регламентована міжнародними конвенціями, ратифікованими Верховною Радою України з правоохоронцями різних країн. Є вибудована роками та підтверджена довіра до Національного бюро з боку іноземних партнерів. Це все здобуто кропітковою працею і тим, що Національне бюро жодного разу не використовувалось і не намагалося бути використаним в інших, аніж передбачено законом, цілях. Тому це, скоріше, позитивне явище, те, що нас підтримують міжнародні інституції, уряди іноземних цивілізованих країн, що дуже важливо. І ми робимо все, щоб ця підтримка існувала і надалі, тому що ми цю довіру як інституція виправдовуємо. І до сьогоднішнього дня в тому числі. Ми скоро вже годину, тому будемо фактично завершувати останнім питанням.
І я починав з того, що наскільки Україна є корупційною, а тепер хочу запитати вас, а що в вашому розумінні означає перемогу над корупцією? От, які є умови або маркери того, що ми скажемо, що фух, ми нарешті це перемогли. Хто буде перший? Я почну. Ви знаєте, загальновідомий факт, що корупція не переможена ще в жодній країні світу, навіть в тих країнах, які займають перші місця в індексі сприйняття корупції, який оприлюднюється щороку організацією Transparency International. Людська природа, по-своєму. Але треба розуміти, що ми повинні досягти такого рівня, щоб корупція була повністю підконтрольною, контрольованою, такою, що жодним чином не впливає на державні процеси. Це передбачає відсутність будь-яких корупційних схем в усіх сферах держави і економіки, нульову толерантність населення проти корупції. І щоб дійсно у нас об'єктивно, не надумано, як це було, як правильно Дар'я сказала, 10 років і більше тому, щоб у нас найбільшими корупціонерами були побутові корупціонери, які в силу своїх психологічних особливостей просто оступилися і пішли по тому неправильному шляху. Як це відбувається з загальнокримінальними злочинцями, які є також у кожній країні світу. Щоб це було одиничне явище, яке було в залежності лише від ментальних особливостей однієї людини. Це важко досягти. І для цього наше суспільство ще повинно змінитися в майбутньому. Для того, щоб, знаєте, щоб інформація про те, що хтось там краде, сприймалася не таким чином, що він там красунчик, знайшов спосіб заробити. Ну і молодець. А сприймалася таким чином, так він же у мене краде. Він краде в мене, в моїх батьків, в моїх дітей, в моїх друзів. Якщо ми почнемо мислити саме таким чином, у нас є шанс цю корупцію перемогти. Поки ми таким чином не мислимо, а сприймаємо як це частину нашого життя, то ми будемо на тому рівні, де ми зараз і знаходимося. Ми будемо боротися руками правоохоронців, їх критикувати, висловлювати недовіру, а системно ситуація змінюватися не буде. Треба просто запам'ятати, що крадуть корупціонери не у держави, а у платників податків. У дітей вони крадуть майбутнє. У нас вони крадуть наше теперішнє. Ну, таким чином зможемо перемогти. Дякую. А для вас що? Маркери нашого успіху в боротьбі з корупцією будуть дуже простими і відчутними для кожного громадянина України. По-перше, ми станемо членами ЄС та НАТО. По-друге, наша армія... В країнах ЄС та НАТО хіба нема корупції? Є корупція, але в більшості країн ЄС та НАТО корупція є винятком з правил. І наша ціль, щоб корупція була винятком з правил. Коли корупція є правилом, страждає звичайний громадянин. Звичайний вчитель, звичайний лікар, солдат на фронті. Немає можливості створити свій бізнес і конкурувати на рівних умовах з іншими бізнесами, які створеними там дітьми народних депутатів. Коли буде корупція винятком з правил, в Україні буде менше бідних людей. Я проформулюю, от який ви пост напишете, що, наприклад, от ми перемогли, на вашу думку, перемогли корупцію, пост Фейсбуку, там, як буде? Коли можна закрити ЦПК, да, Центр протидії корупції? Ну, точно. Я довго думала над цим питанням. Ми закриємо Центр протидії корупції в той момент, коли ми станемо членами ЄС і НАТО. Коли в нас будуть сильні незалежні інституції без впливу на них політичних гравців, які зможуть утримувати баланс стримувань і противаг в державі, тобто дійсно корупція буде, але її можна буде виявляти, буде працювати повноцінна імунна система. В політичних гравців не буде навіть думки лізти і руйнувати антикорупційну інфраструктуру. І основне, російські спецслужби ворога не зможуть використовувати корупцію для проникнення всередину наших державних інституцій. Не зможуть купувати за хабар суддю, щоб отримати рішення важливе для них.
не зможуть купувати за хабар депутата або створювати навіть політичний продукт, який вони раніше робили ОПЗЖ на чолі, де був Медведчук, щоб просувати свої дезінформаційні політичні наративи. І не тільки ОПЗЖ. І не тільки ОПЗЖ. Да. І досі я в шоці, тобто такі кадри, як ну, не знаю, Максим Бужанський, слуга народу, який зараз протидіє поверненню декларацій, поширював російські наративи, і він зараз сидить в парламенті за наші з вами гроші. Я не розумію, чому він не сидить ще в тюрмі за державну зраду. Ось. Тобто, через таких багато наших корупціонерів або свідомо, або несвідомо допомагають ворогу нас знищувати. От я хочу, щоб в нас були інституції побудовані таким чином, щоб ворог не мав навіть жодних можливостей це робити. Ось, ну, в такому випадку ми просто закриємо центр протидії корупції і підемо боротися з корупцією, не знаю, допомагати новоствореним державам Російської Федерації. Відкрито музей пам'яті про протидії корупції. Ну, тоді, я так думаю, що на цій світлій оптимістичній ноті будемо дякувати нашим гостям. З нами були Дар'я Калинюк, виконавча директорка центру протидії корупції, який в майбутньому перетвориться на музей центру протидії корупції, та Олександр Скоморов, заступник керівника головного підрозділу детективів, керівник другого підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро України. З вами був Василь Самохвалов. Просимо всіх тиснути на дзвіночок, лайкати, коментувати, ставити дизлайки, якщо вам не дуже сподобалося. Ми всіх любимо, всіх обожнюємо, всім дякуємо, побачимось. Дякуємо.